Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися з вами одним з моїх найулюбленіших рецептів паски. Приготовані таким способом паски виходять дуже пухкими, неймовірно ароматними та волокнистими і довго не черствіють. Далі детально розкажу і покажу процес їх приготування, так що впорається, думаю, будь-хто. Тому, хто ще в пошуку ідеального рецепту пасок, це відео для вас. Готуємо! Для початку необхідно заздалегідь підготувати сухофрукти. Тут у мене 150 г родзинок та 50 г сушеної журавлини. А взагалі сухофрукти обирайте ті, що ви любите. І так як родзинки не завжди бувають чистими, необхідно їх спочатку промити. Для цього я беру воду, яка щойно закипіла, і заливаю нею сухофрукти, щоб вона повністю їх покривала. Тепер перемішую і залишаю на хвилин 5-10. Далі зливаю з родзинок повністю всю воду. Якщо ви бачите, що вода занадто брудна, повторюємо цю процедуру декілька разів, поки вода не буде чистою. Тепер зробимо наші сухофрукти ароматними. Для цього вливаємо до них 60 мл соку апельсина. Для цього знадобиться один середній апельсин та 60 мл ароматного алкоголю. В мене коньяк, але це може бути також ром на ваш вибір. Тепер все змішаємо та розрівнюємо сухофрукти по мисці так, щоб вони максимально опинились замоченими в рідину. Далі накриваємо мисочку харчовою плівкою або кришкою, якщо використовували контейнер, і прибираємо настоюватись в холодильник мінімум на 1 ніч, а краще на добу. На наступний день можемо займатися тістом. Спочатку приготуємо опару. Для цього в глибоку тарілку вливаємо 100 мл молока кімнатної температури або злегка теплого. Можна навіть ось так пальчиком перевірити, щоб температура була комфортна. Ні в якому разі не використовуйте гаряче молоко, інакше дріжджі запаряться і гарне тісто вже не вийде. Додаємо сюди 20 г пресованих або 7 г сухих дріжджів. Ще всипаємо 2 столові ложки цукру із загальної кількості. Загальна кількість цукру 140 г. Також додаємо 3 столові ложки борошна із загальної кількості. Перемішуємо все до однорідності. Накриваємо рушничком чи плівкою та залишаємо при кімнатній температурі, якщо у вас тепло, або прибираємо в духовку при ввімкненій лампочці на 20-30 хвилин до збільшення опари в об'ємі. Через 30 хвилин бачимо, що опара гарно підійшла та збільшилась в об'ємі. Це говорить про те, що дріжджі якісні і гарно піднімуть наше здобне тісто. Якщо опара не підходить, краще замініть дріжджі на інші і повторіть весь процес з опарою знову. До опари вбиваємо 2 цілих яйця категорії С1. Вони мають бути кімнатної температури, тому заздалегідь дістаньте їх з холодильника. А також додаємо сюди ще 3 яєчні жовтки. Білки залишаємо на потім і можна буде приготувати з них дуже смачну глазур для пасок. Тепер цукор 140 г за мінусом 2 столових ложок, що ми додавали в опару, та 10 г ванільного цукру. Також для аромату додаємо сюди цедру одного апельсина. Як завжди, знімаємо тільки верхній помаранчевий шар, так як нижній буде давати гірчинку. Також замість апельсина ви можете взяти цедру лимона або заміксувати 50/50 цедру апельсина та лимона. Знову все змішаємо до однорідності. Ще нам знадобиться борошно 400-450 г, в залежності від того, скільки візьме тісто. Для приготування цієї паски я буду використовувати сильне борошно з вмістом білка 14. Ось так воно виглядає. Це борошно із пшениці сорту Манітоба. Але якщо такого борошна у вас на даний момент немає, можна використовувати звичайне борошно із вмістом білка 10,3 г. Але тоді його вам може знадобитись на 50-100 г більше, ніж сильного борошна. Тому враховуйте цей момент під час замісу тіста.
Обов'язково борошно просіюємо заздалегідь або вже безпосередньо під час замісу тіста. Як завжди, одразу все борошно не додаємо, а просіюємо його поступово в декілька етапів. Таким чином ми регулюємо консистенцію тіста і не заб'ємо його зайвим борошном. І після кожного разу гарно все перемішуємо. Спочатку, поки тісто ще рідке, можна вінчиком, далі візьмемо лопатку або ложку і далі будемо домішувати тісто руками на столі. На цьому етапі, поки тісто вимішуємо ще лопаткою, додаємо сюди дрібку солі та вмішуємо її в тісто. Тут я вже додала 400 г борошна і бачу, що тісто занадто липке і вимісити його руками буде досить важко. Тому додаю ще 50 г борошна і продовжую його вмішувати. Загалом мені знадобилось 450 г борошна. Більше додавати я не буду, щоб не забити тісто і готові паски вийшли пухкими та повітряними. Коли тісто вже доволі густе і в мисці його вимішувати стає важко, перекладаємо його на робочу поверхню і продовжуємо замішувати вже руками. Заздалегідь можете підготувати шпатель для тіста, щоб під час замісу допомагати собі відділяти його від робочої поверхні. На цьому етапі необхідно повимішувати тісто хвилин 15-20. Спочатку вмішуємо все борошно, яке ми додали, а далі вже просто вимішуємо тісто, щоб в ньому краще розвивалась клейковина. В процесі ви можете помітити, що тісто сильно липке і вимішувати його стає дедалі важче. Тому, щоб спростити собі задачу, можна періодично відділяти тісто від столу шпателем та змащувати руки шматочком м'якого вершкового масла. І ви помітите, як процес стане набагато легшим, і тісто вже не настільки критично буде липнути. Масло я беру із загальної кількості, яке пізніше буду вмішувати в тісто. Якщо у вас виникне спокуса підсипати тут борошна, то краще цього не робити, якщо хочете отримати пухкенькі паски. Не забувайте, що останнім ми будемо додавати в тісто вершкове масло, і після цього воно кардинально зміниться і вже не буде настільки липким. Звичайно, якщо ви використовуєте не сильне борошно, то так, його може знадобитись 450-500 грамів, але не більше. Як варіант, також можна заміксувати звичайне борошно із сильним 50/50. Якщо ви будете використовувати кухонний комбайн для замісу тіста, то процес, звичайно, буде набагато легшим і масло додавати в такому випадку на цьому етапі не потрібно буде. А взагалі, при замісі в комбайні всі інгредієнти додавайте в такому ж порядку, що і при замісі тіста руками. Також, якщо під час замішування ваші руки втомлюються, такий невеличкий лайфхак. Просто залишаємо тісто на столі, накривши його зверху мискою чи плівкою на хвилин 10. Таким чином і тісто відпочине, і ваші руки теж. А далі ви можете продовжувати його вимішувати. Так воно буде ставати навіть краще, і вам буде набагато простіше з ним працювати. Взагалі випікання пасок досить кропіткий процес, і тут доведеться старанно попрацювати руками, але результат, повірте мені на слово, того вартий. Через 20 хвилин замісу дійшла черга до вершкового масла. Беремо його 100 грамів. Воно має бути м'яке, кімнатної температури, тому заздалегідь дістаньте його з холодильника, щоб воно встигло зігрітись і трохи розм'якнути. Так вам буде набагато простіше його вмішувати. Я порізала його на кубики і тепер поступово по невеликому шматочку буду вмішувати його в тісто. Спочатку вам буде здаватись, що воно ніяк не хоче вмішуватись, тісто стає липким і починає ковзати по робочій поверхні. Але в процесі ви помітите, як саме тісто змінюється, стає менш липким, еластичним та приємним в роботі. Важливо наступний шматочок масла додавати лише тоді, як попередній повністю вмішався. І продовжуємо так, поки все масло не вмішаємо в тісто. Загалом по часу на вмішування масла в тісто в мене пішло 10 хвилин. Як тільки все масло вмішали, необхідно повимішувати тісто ще хвилин 20. Так, вам не почулося. Ще 20 хвилин замісу руками або в комбайні. Як я вже казала, чим довшим буде заміс тіста, тим якіснішими, пухкішими та волокнистими вийдуть наші майбутні паски.
Через 20 хвилин замісу ви помітите, як тісто кардинально змінюється. Воно вже не таке липке, дуже приємне на дотик, м'якеньке та еластичне. І на його поверхні повинні утворитись такі ніби волокна. Робоча поверхня суха, без залишків тіста. Без домішок вага готового тіста в мене вийшла майже 930 грамів. Далі візьмемо глибоку тарілку, в якій має підходити тісто, та змащуємо її залишками м'якого вершкового масла. Гарно проходимось по дну та бокам миски. Викладаємо сюди наше тісто. Накриваємо зверху плівкою та рушником і ставимо підходити від 1 до 3 годин до збільшення в об'ємі в 2-3 рази. Я ставлю в духовку на підхід тіста при 30 градусах або можна при увімкненій лампочці. В цей час підготуємо сухофрукти. Дістаємо їх з холодильника та знімаємо плівку. Бачимо, що вони в себе ввібрали майже всю рідину, але ще трохи залишилось. Тому все зайве необхідно злити і можна ще додатково викласти родзинки на сито, трохи їх попритискати, щоб вони краще стекли. Якщо не любите такої кількості родзинок в тісті, можете взяти 100 грамів, наприклад. Але, на мою думку, їх тут просто ідеальна кількість, не багато і не мало. Тепер викладаємо їх на застелену паперовими рушниками дощечку або тарілку та ретельно просушуємо. Зайва волога нам в тісті не потрібна. Все, що треба було, родзинки вібрали в себе. Перекладаємо їх в тарілочку і відставляємо поки що в сторону. Тим часом дістаємо наше тісто. Пройшло 2 години і воно збільшилось в об'ємі приблизно в 3 рази. Стало пухким та повітряним. Викладаємо його на робочу поверхню. Злегка обминаємо, випускаючи бульбашки повітря. Якщо тісто сильно прилипає, можна трошки змастити стіл рослинною олією. Розтягуємо тісто руками в прямокутний пласт і викладаємо зверху наші сухофрукти та розрівнюємо їх по всій поверхні тіста. Тепер збираємо його докупи і трошки повимішуємо, буквально декілька хвилин, допомагаючи тим самим родзинкам рівномірніше розподілитись по тісту і не скупчуватись в одному місці. Можна взагалі сухофрукти не додавати в тісто, якщо не любите. Тоді на цьому етапі можна сформувати вже паски і викласти їх по формам та поставити на фінальну розстойку. Як тільки родзинки вмішали в тісто, округлюємо його, підкатуючи руками в кульку. Викладаємо в миску, накриваємо плівкою та рушником. І знову прибираємо підходити від 1 до 3 годин до збільшення в об'ємі в 2-3 рази. На цей раз воно може підходити довше за рахунок того, що в тісті є родзинки. Моє тісто другий раз підходило 2 години. Викладаємо його з миски на робочу поверхню. І знову обминаємо руками, випускаючи бульбашки. Далі можна підкатати в прямокутник або кульку, як вам зручніше. Вага готового тіста з додаванням сухофруктів у мене вийшла 1 кг 170 г. Від цього ми будемо відштовхуватись при формуванні пасок. Я буду використовувати паперові форми об'ємом 11 см на вагу паски 300 г. Мені знадобиться 4 таких форми. Звичайно, що ви можете взяти 2 великі форми по 500 г тіста або 3 середні по 400 г. Зараз підрівнюємо наше тісто та ділимо його на 4 однакові частини за допомогою шпателя або ножа. Якщо будете пекти 2 великі паски, то діліть тісто на 2. Щоб було зовсім точно, можна кожен шматочок відміряти на вагах. Я ж ділю на око. Тепер кожен шматочок збираємо докупи, міцно защіпуючи краї.
Перевертаємо защіпом донизу та підтягуємо, формуючи з нього кульку. Старайтесь, щоб родзинки були всередині і не виглядали назовні, особливо на шапочці паски, адже тоді вони можуть підгорати в духовці або розривати верхівку. Тому все, що виступає назовні, ховаємо всередину. Викладаємо готові кульки у форму та трохи підрівнюємо. Тісто має заповнювати форму на третину. Якщо хочете більш важкі та менш пористі паски, можете заповнювати форму на 50%. Так само округлюємо решту кульок. Також на моєму каналі є дуже класний рецепт ідеальних крафінів з 2 різними начинками, які точно прикрасять ваш великодній стіл. Посилання на рецепт зараз на екрані та в описі під цим відео. А хто більше полюбляє паски з додаванням кисломолочного сиру, такий рецепт також в мене є. Посилання так само ви знайдете в описі. Далі підготуємо деко або решітку та ставимо на неї наші заповнені форми з тістом. Накриваємо зверху плівкою та прибираємо на фінальну розстойку на 1,5-2 години. Можна також в духовку під лампочку. Тісто має піднятися майже до країв форми, тому орієнтуйтесь саме на цей показник, а не на час. Мої паски підходили рівно 2 години. Ось так вони збільшились в розмірі. Де було більше тіста, вони трохи вищі, де менше – нижчі. Головне дати паскам гарно підрости на цьому етапі, тоді після випікання у них вийде гарна верхівка без тріщин та розривів. Тепер ставимо їх випікатися у розігріту до 170 градусів духовку, режим вверх-низ на 35-40 хвилин. Якщо у вас більші форми, то часу на випікання може знадобитись трохи більше. В моїй духовці паски випікались 40 хвилин. Обов'язково перевіряйте їх готовність дерев'яною шпажкою по центру. Вона має виходити повністю сухою, без залишків на ній мокрого тіста. Там, де родзинки були на поверхні шапочки, можна побачити, що вони підгоріли. Але, в принципі, верхівки вийшли рівними та без розривів, саме завдяки гарній фінальній розстойці тіста в формах. Тепер залишаємо наші паски повністю охолонути в цих формах. Можна так залишити, а можна покласти їх на бочок. Але тоді не забувайте періодично їх перевертати, щоб не було вм'ятини з одного боку. Щоб паски довше зберігались, можна їх залишити в цих формах і просто зверху прикрасити глазур'ю. Або, кого так само, як і мене, такий варіант не дуже влаштовує, зняти з них обгортки, покрити глазур'ю, дати їй застигнути і вже потім прибрати паску в пакет чи замотати харчовою плівкою. Як бачите, вони виходять гарно зарум'яненими з усіх боків. Дуже важко втриматись, щоб не спробувати їх одразу, навіть без глазурі. Адже вони надзвичайно ароматні і цей приємний запах здобної випічки ще добу стоїть в оселі після їх випікання. Звичайно, вони вартують всіх старань та часу, витрачених на їх приготування. Тим паче ви завжди можете подвоювати кількість інгредієнтів, щоб пасок вийшло побільше, і насолоджуватись ними цілий тиждень, а то й 2. Прикрашаю я їх швейцарською меренгою, рецепт якої є в мене на каналі. Тут не буду розповідати, як вона готується, адже відео і так вийшло занадто довгим. Навряд чи в когось вистачить терпіння додивитись його аж до цього моменту. Посилання на рецепт швейцарської меренги ви зараз бачите на екрані та залишаю в описі до цього відео. Там я більш детально розказую та показую 3 різні способи, як можна прикрасити нею паски. А зараз залишається тільки розламати і подивитися, яка вона вийшла всередині. До речі, це вже паски на наступний день, після того, як вони повністю охолонули. Як бачите, вони просто неймовірні, пухкенькі та повітряні, немов хмаринка, але в той же час не такі, як вата. Тісто вийшло пористим та волокнистим. Ще й ароматні сухофрукти прекрасно їх доповнюють. Вони в міру солодкі, з приємною цитрусовою ноткою. А в поєднанні з глазур'ю це взагалі щось неймовірне. Варто вам лише раз спробувати, і я гарантую, за вуха не відтягнеш. Спробуйте хоча б раз приготувати паски за таким рецептом, і я впевнена, він стане вашим улюбленим. А якщо вам сподобалось це відео,
Ставте вподобайку та підписуйтесь. Це буде найкращою подякою та підтримкою за мої старання. Залишайте коментарі та діліться, якими вийшли ваші паски. Мені ж залишається побажати вам смачної паски та світлого свята Великодня. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть смачними. До зустрічі!